П'ятниця, 20 січня 2012 року. В ефірі інформаційна служба телерадіокомпанії «Надвірна» та я, Тетяна Пришляк, вітаю вас. І до вашої уваги огляд деяких останніх подій Надвірнянщини. День Соборності, Злуки, Єднання, Свободи – все це про дату 22 січня. Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна, проголошував Акт Злуки 1919 року. Ці історичні слова щоразу повертають нас до великої ідеї єднання великого українського народу. Ідея спільності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу у Києві. Знайшла вона своє відображення у працях кращих вітчизняних мислителів, оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. У календарі святкувань подія 93-літньої давності виписана яскравим кольором. По всій Україні пройшли урочисті заходи, відбулись вони і в Надвірнянському районі. Свято України, що відзначається 22 січня, присвячене історичним подіям 1919 року, а саме проголошенню у Києві на Софіївській площі акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Століттями розірваний народ злучився на своїй землі в єдиній українській державі. Цей акт Злуки увійшов в історію українського народу як національне свято єдності і цілісності нашого народу. Цю дату тяжко і події тяжко переоцінити, тому що вона показала всьому світу спроможність одного народу до волі, до об'єднання, до життя в одній державі. Попри все, попри всі ті негаразди, які були в нашого народу тисячоліттями неволі, попри роз'єднаність і ворожнечу могутніх імперій, наш народ показав здатність, уміння і силу волі до об'єднання і до життя в своїй державі, до людського життя в своїй державі. З цієї дати можна зробити висновок такий, що тільки в єдності, тільки в одній цілі, тільки в стремлінні до того, щоб мати волю, свободу і свою державу, можна добитися всього. Акт Злуки спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічного та територіального єднання. І зараз хочеться відзначити, що хоча не всі українські землі входять в склад нашої соборної держави, є ще етнічні наші землі, де проживають корінні українці на інших, які входять в склад інших держав. Але нам зараз треба зберегти те, що маємо. Бути українцем не так просто. Бути українцем відповідально. І це в першу чергу відповідальність перед собою, перед нашими нащадками, перед Україною і перед Богом. І я зараз хочу, щоб ми на власному прикладі, перед нашими прийдешніми поколіннями, все-таки показували, що ми є вірні нащадки наших славних предків. І хочу, щоб дійсно на своєму прикладі ми показували, як любити Україну. Український народ, який завжди прагнув до свободи, єдності, згуртованості, показав в особі своїх лідерів і Західноукраїнської Народної Республіки, і Української Народної Республіки прагнення бути єдиним. Бурхливе 20 століття, Перша світова війна, розпад Австро-Угорської і Російської Конанчої імперії. Народжуються нові держави, як Фенікс із священного вогню постає на руїнах України, Російської імперії і Австрійської дві держави. Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка. І вже зразу наші чинники в особі Левицького і Петрушевича Зундру відчули необхідність об'єднання. Шкода, що цей акт Злуки не відбувся скоріше. Шкода, як вказують дослідники, що ще не з березня 17-го року, коли була проголошена Центральна Рада, не відбулося оце діалог, оце взаєморозуміння двох братів галичан і надніпрянців.
На жаль, це об'єднання виявилося нетривким, і невдовзі історія розпорядилась так, що окремі частини українських земель знову опинилися у складі різних держав до 1939 року. Однією з найяскравіших подій під час руху за відродження Незалежної Соборної Демократичної України та утвердження національної ідеї на початку 1990-х років став живий ланцюг між Києвом і Львовом, як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. Ця соборність повинна бути дороговказом для кожного з нас. Особливо вона має спам'ятовувати тих, хто спекулює на поняттях «схід-захід». Від Карпат і до Донбасу, від Полісся до Чорного і Азовського морів – ось де наша батьківщина і наша слава. І як би хто не називав це свято Днем Злуки, Соборності чи Свободи, воно увійшло у серця українців як об'єднавче, як таке, що доказує прагнення громадян однієї держави жити в мирі і злагоді без поділу та кордонів.